Всі гроші, які ми підключили. Всі гроші, які ми підключили і які надходять від продажу квитків, ми акцентуємо повністю на лікування наших двох миколаївських дівчат, у яких дві різні проблеми. У одної є онкозахворювання, у іншої дівчинки – рідкісний вид захворювання. Ініціативу Максима Бревди підтримали. З орендою зали Палацу культури допомогла обласна влада, міська – з орендою звукової техніки. Певні депутатські фракції обласної та міської рад викупили частину квитків. Щоправда, на концерт не прийшли. В середньому порядка. В середньому необхідно від 250 до 300 тисяч. Необхідно, щоб повністю перекрити витрати обох дівчат. На сьогодні продано близько 60% квитків і плюс партнерські гроші. Ми ще загалом не підбивали. Допомогти дівчатам погодились і музиканти. Це була одна коротка розмова, перша зустріч. Максим запропонував, ми погодились. І хлопці підтримали. І це дуже приємно. Ми підтягнули, окрім перформанс-біг-бенд, радіостанс на сцену і одного з кращих гітаристів – Геннадія Гримова, і одного з найкрутіших рок-вокалістів України – Антона Артамонова. Тобто сьогодні буде мікс із джазу і року. Буде надзвичайно круто. Справа хороша, і я радий, що велика кількість людей сьогодні прийшла. Велика кількість музикантів відгукнулася. І відгукнулося б ще більше, я впевнений. Одна з дівчат, Яна Тягнібедіна, разом з мамою теж приїхала послухати музику. Я раніше дуже любила веселу атмосферу компанії. Ходила з дівчатами, спілкувалась. Мені це подобається, це моє. Тільки на діагностику Яни необхідно кілька тисяч доларів. І в Україні такі хвороби не лікують. У нас хвороба, яку ще не вивчили – ювенільний дермітоміазит. Наші вчені ще не вивчили цю хворобу. Ну, вони в процесі, і ми лікуємось, як можемо. Лікарі нам призначили певне лікування. В нашій Україні не все знають, не всі аналізи можна зробити правильно. Тому нам запропонували дослідження в Ізраїлі. Там нам скажуть, як нас можуть вилікувати. На це треба щонайменше 5 тисяч доларів. Хто-то може лічити, хто-то може преподавати, хто-то вміє читати, ми вміємо грати. І хотім своїм ділом подарити вам хороше настроєння, допомогти двом дітям. Хорошого всім вечора! На цьому спеціальна частина закінчується, і на цій сцені під ваші аплодисменти Константин Говорун. Ми починаємо! Скільки грошей зібрали організатори благодійної акції, буде відомо завтра. Вартість квитків стартувала від 50 гривень і сягала 400. Коли ж необхідна сума буде зібрана, Дарина поїде на лікування до Австрії, а Яна – на діагностику до Ізраїлю.